Мир лише на папері. В Раді національної безпеки і оборони кажуть, з моменту підписання у Мінську протоколу про припинення вогню не минулося і дня, щоб терористи цей протокол не порушили. Бойовики не припиняють обстріли житлових районів Донецька. Під час останнього знову загинули мирні мешканці. Під обстріл також потрапила група спостерігачів ОБСЄ. Внаслідок цих обстрілів пошкоджено кілька житлових будинків, в деяких виникли численні пожежі. Під ці обстріли потрапили і представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, які здійснювали патрулювання в Київському районі Донецька. Це змусило їх достроково завершити свою роботу. Окрім цього, бойовики не припиняють обстрілювати територію Донецького аеропорту. За повідомленням місцевих мешканців, 15 вересня аеропорт обстрілювали дуже інтенсивно. Постріли лунали з інтервалом не більше секунди. Нагадаємо, за повідомленням прес-служби Донецької міськради, 14 вересня під час обстрілів аеропорту загинуло 6 мирних мешканців. Тим часом з-під Іловайська виведена остання група бійців сил АТО. Про це заявив міністр оборони Валерій Гелетей. У Луганську ситуація спокійніша, проте мешканці міста продовжують жити в умовах постійних перебоїв з електрикою, водою та зв'язком. Одночасно з цим у звільнені від терористів міста продовжують повертатися люди. На Донбас вже повернулося близько 40 тисяч жителів.